Всім привіт! Ось така в мене лампа вийшла. Значить, ця лампа була перероблена із LED-овської 220-вольтової на 12-вольтову. Зараз я вам покажу, що вона себе представляє. Так, зараз її розкручу. Провід скручений. Зараз я розмотаю. Значить, ця лампа зроблена абсолютно із підручних засобів. Єдине, що купувалося для неї, це ось такі крокодили. Крокодили предназначені для того, щоб культурно під'єднатися до акумуляторної батареї. Вони недорогі, максимальна їхня ціна, можливо, 12 гривень максимум за ось такий один крокодил. Або такий. І так, які складові частини? Так. Ну, почнемо з крокодилів. Крокодили це само собою, але для того, щоб ці крокодили якось під'єднати, потрібно два проводи. Ось такі провода. Такі провода можна взяти, якщо у вас немає ніяких джерел, можна взяти із ATX-ового блока живлення. З комп'ютерного, не робочого. Зараз я вам покажу на прикладі. Дістаю. Ось такий ATX-овий блок живлення. Ось він. І від нього дуже-дуже-дуже багато йде жгутів таких класних. Дуже добрий ресурс. Так, це перше. Потім йде безкоштовний провід. Номер 2. Цей провід довжиною майже 2 метри. 2 метри, 2 метри. Ось він іде до лампи. Що це за провід? Це в нас. Вгадайте, що це за провід? Це в нас USB провід. Ось такий, якого майже в кожного є в хаті, можливо, по 5 пар, по 6 пар. Десь там валяється в шухляді. Це USB кабель, USB провід. Я від нього відрізав роз'єми. Ось і кабель 2 метри безкоштовно. І він в дуже хорошій ізоляції, дуже еластичний і якісний. Так, далі йде в мене лампа. На рахунок лампи. Лампа потрібна. Не така здорова, ну, це порівняно по діаметру, от бачите, це її начинка, а вона повинна бути такою, ну, 5-ватною, скажімо так, самою меншою. Чому? Тому що 5-ватну лампу легше всього переробити на батарейне живлення. Ось така лампа. У моєму випадку, зараз я гляну її маркування, так, що це в нас за фірма. Це фірма, якщо ви знайдете в себе схожу, ось така, вона перевірена і працює. Це згорівша лампа ELM. Що на ній написано, яке маркування? Вона 5-ватна. Як ми бачимо, вона 5-ватна. 38 мА. Ну, це інше не важливо. Головне, щоб вона була 5-ватною. Вони всі такого скромного розміру, це 5-ватні лампи. Ну, ось так. Тут потрібно мені було заклеїти, можливо, зав'язати вузлик. Ну, але згодиться і так. І, до речі. Ось оця контактна частина. Вона добре витягується лезом канцелярським. І можна підійти
продавити і підняти її. Це шуруп. Він сталевий і добре виймається. Ось така. Так, потім я цей отвір, який в мене тут залишився, я його під ось цей діаметр, я його розсверлив. Я його розсверлив вручну. Сверло на 4. Ну, можливо, у вас буде тонший провід. Але я в своєму випадку розсверлив, і мій провід добре зайшов. Ну, практично по зовнішньому вигляду і по складовим частинам ми вже розібралися. По внутрішньому, я вам, як його з'єднати, щоб воно працювало. Щоб воно працювало, я в другій частині вам розповім. Так, ну давайте підключимо цю лампу. Спочатку ми її підключимо до 3-вольтової батареї. Це літієва 3,7 вольт. Підключаємо. Так, так, так. Літієва 3,7 вольт. Ось. Це базове світло. Базове світло, якщо у вас немає зовсім ніяких батарей, її можна заживити від, ну, теж саморобного павербанку. Павербанк з електронних сигарет. Базове світло саме необхідне, самий мінімум, скажімо так. Ось вона працює от 3,7 вольт. Підключаємо спочатку до дохлого нашого розряженого акумулятора. Йому вже, мабуть, років так 12, я не знаю. Можливо, менше трохи. Під'єднуємо клеми. Ось. Ну, ось таке світло вже достатньо, щоб, припустимо, щоб там читати книжку, навіть його достатньо буде. Ось так. Або для освітлення кімнати, щоб можна було спокійно пройти і не спікнутися. Так, добре. Це в нас розряджена батарея. На ній немає 12 вольт, на ній десь, ну, скажімо, вольт. Зараз ми поміряємо, скільки вольт на ній. Так, міряємо вольтаж на батареї нашій. Я думаю, що на ній десь вольт 6. А? Ні. 10. Ну, в будь-якому випадку вона вже така слабенька. Добре. Це в нас на 10 вольтах. Зараз ми підключимо повноцінно 12-вольтову батарею і глянемо, наскільки добре світить ця лампа. А ось так працює від нашої 12-вольтової батареї. Буквально все засвітлює, камера не може відрегулювати баланс яркості. Так, зараз ми перевіряємо напругу. Що у нас тут? А тут у нас 12,7 вольт. Ну добре. Ось так, таке світло. Непогано. І так, повертаємо наше фонове освітлення, бо лампа світить дуже яскраво від батареї цієї. Так, так, так. Повертаємо. Відключуємо. Зараз я вам розповім, як я переробив цю лампу. Ця лампа зараз ще раз наповню. Нагадаю, ця лампа, вона на 220 вольт. Її потрібно... Ось така конструкція вийшла в мене. Її потрібно трішки зробити інше з'єднання, скажімо так. Не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, це я так попередньо показую вам крупним планом.
Значить, тут кожен, значить, скільки тут світодіод? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий, як бачимо, вигорів. Залишилось в моєму розпорядженні 4 світлодіоди. Значить, кожен із цих світлодіодів з'єднаний ланцюгом. Кожен із них, якщо один із них вигорає, ланцюг обривається і вони не горять. Ось та причина, чому не працюють, виходять з ладу ці енергозбережуючі лампи. Так от, для того, щоб він працював від 12 вольт, необхідно кількість в ланцюгу оцих світлодіодів зменшити до 2. Ось один, ось два. Ось мінусовий, один край ланцюга, мінусовий вивід. Ось він починається, мінус, а тут плюс. Тут кінець ланцюга із 5 світлодіодів. Що я зробив? Я підняв до мінуса початок ланцюга і під'єднав кінець другого світлодіода вже напряму до плюса. В обхід цих в обхід останніх двох світлодіодів. І так в мене вийшло, що повноцінно ці два світлодіода працюють на батареї. І працюють дуже непогано. Але напряму їх під'єднувати не бажано, тому що вони перегріються від зайвого току. Так от, я додав сюди 10-омний, так, де він в мене, зараз покажу. Я додав токообмежувач на резисторі. Ось мій резистор токообмежуючий. Він на 12 Ом. Ось, для таких двох світлодіодів 12 Ом. Ось такого малопотужного достатньо, він не перегорить. Ну і все. Але що я ще зробив? Тут в мене залишилося 2 цілих світлодіоди. Я їх також припаралелив до батареї. Так, а тепер розглянемо, що у нас вийшло схематично по цій лампі. Значить, як ви могли бачити, лампа, світлодіоди в лампі з'єднані в ланцюг послідовно. 1, 2, 3, 4, 5. Що було зроблено? Я їх роз'єднав. Роз'єднав на другому світлодіоді. І край цього ланцюга на другому світлодіоді з'єднав з плюсовою клеммою батареї через резистор токообмежуючий, щоб вони не перегрілись. Ось такий резистор на 12 Ом, можливо 15. Хочете, щоб працювало дуже довго, можете поставити 20-омний резистор. Так, ну це більш так по-научному скажемо. Ось такий вигляд мають світлодіоди. В кожному світлодіоді знаходиться 2 малих світлодіоди. Кожен із цих світлодіодів потребує мінімум 2,5 вольта, 2,55, щоб почати видавати світло. Тобто для однієї такої маленької лампочки формату SMD це так називається корпус такого світлодіода. Він має формат фактор. Якщо ви хочете його купити в магазині SMD3528, він має довжину 3,5 мм. Бачите, він такий продовгуватий. От його довжина 3,5 мм на висоту, чи скажімо ширину, 2,8 мм. Ось так, це у нас SMD3528, вони недорогі, можливо, там коштують вони максимум 3-7 гривень, але ось таку лампу, якщо вона у вас вийшла з ладу, ви можете отримати, ну, дати їй другий робочий цикл, і це все безкоштовно.
лампа на таких двох світлодіодах може також правильно розрядити нашу батарею. Нижче, ніж в сумі це 10 вольт буде, нижче, ніж 10 вольт вона нашу батарею не розрядить.